Теперішні лідери України також не бідно облаштовують свої садиби як за кордоном, так і в Україні. Розповіді про казкове багатство українських чиновників потрапляють у західну пресу. Так, британський The Economist називає Міжигір'я найграндіознішим символом клептократії режиму Януковича. Видання посилається на розслідування журналіста Української правди Сергія Лещенка. Про те, наскільки вільними сьогодні є українські журналісти у своїй роботі і з якими перепонами вони стикаються. Ми поговоримо з журналістом Віктором Коваленком. Дякую, Вікторе, що знайшли сьогодні для нас час. Вітаю, Мирославо, дякую за запрошення і вітаю всіх глядачів в Україні. Отже, з якими найбільшими викликами сьогодні стикаються українські журналісти у своїй роботі і наскільки вони є вільними? Ну, цей приклад, який ми сьогодні побачили за вілою Лазаренка і також з вілами наших можновладців в Україні, на жаль, подібні приклади свідчать про те, що можновладці не розуміють, наскільки серйозною є політична відповідальність в Україні. Вони думають, що вони живуть один день і накопичують певні багатства, і не думають про чистоту як своїх політичних переконань, так і цінностей, які вони показують для суспільства. Тому я думаю, що треба розслідувати такі подібні речі, як Межигір'я. Потрібно розслідувати інші зловживання українських посадовців. Але, на жаль, ми маємо в Україні таку річ, як відсутність або критичний брак реакції від правоохоронних органів, тобто, від політичних лідерів. Тобто журналісти розслідують, але на це немає реальної реакції. На це немає реакції. Я би хотів наголосити на тому, що йдеться не лише про потрібність, про необхідність кримінальної реакції, переслідування за кримінальні дії, але і дуже важлива політична відповідальність. Коли у Верховній Раді опозиція може викликати до політичної відповідальності правлячу владу або навпаки. Тому що політична відповідальність – це якби одна із запорок демократії, коли на наступних виборах голосують виборці за тих людей, які є більш-менш чистими або які більш-менш виступають за справедливість. Ну, це, мені здається, все ж таки, це така, так мовити, досвід суспільства також. Тобто це, в принципі, можливо, колись станеться, але для цього суспільство повинно вирости в своїй свідомості. Все ж таки, якщо повернутися до питання журналістики як такої, чи змінився сьогодні професійний рівень журналістики, наприклад, ну, за ці останні 20 років. Ви починали в журналістиці від моменту незалежності. Наскільки сьогодні є високим професійний рівень журналістів? На жаль, за всі ці 20 років українська журналістика продовжує залишатися заполітизованою. На жаль, продовжує залишатися дуже популярним політична журналістика, але, на мою думку, зараз повинна ставати популярною соціальна журналістика. На жаль, знижується рівень, освітній рівень журналістів і знижується кваліфікаційний рівень журналістів, тому дуже важко журналістам зараз займатися соціальною журналістикою і розслідувальною. А чому він все-таки знижується? Тобто від чого, які фактори впливають на це? Це комплексне питання. Це освіта, класична освіта в університетах. Ми маємо багато факультетів і інститутів журналістики, які, на жаль, не всі гарантують якісну класичну теоретичну освіту. Також брак практичних навичків для молодих журналістів. Не всі редакції ЗМІ хочуть приймати журналістів молодих на роботу. А де ж вони ще дістануть свої практичні навички, як не на роботі? І у нас залишилось буквально хвилина, насправді. Зараз входить у зв'язку з розвитком соціальних медіа в практику і популярною стає, як в практику входить і популярною стає так звана громадянська журналістика. Наскільки, як ви бачите, цей новий тренд, як він вплине на, в принципі, на розвиток професії журналіста? Чи зміниться якось це? Як це буде? Я вітаю громадянську журналістику. Я вважаю, що кожен із людей може стати репортером і розміщувати своє відео, стати свідком найважливіших подій. Але хочу зазначити, що в інтернеті і громадянська журналістика там будуть ефективними і зможуть отримувати аудиторію, задавати тон тільки професійні журналісти. Бо вони знають, як писати, знають, як копати факти, знають, як знаходити і знають, які речі є найважливішими, які будуть важливі для людей і цікаві. Тому громадянська журналістика – це як доповнення до класичної журналістики. І, на мою думку, варто ставитися до цього саме таким чином. 15 секунд. А щодо соціальних мереж, як вони вплинуть на розвиток, в принципі, можливо, суспільства? Соціальні мережі допомагають журналістам тримати руку на пульсі суспільства. Це дуже важливо. І я думаю, що соціальні мережі, якщо їх правильно до них ставитися журналістам українським, вони допоможуть зробити українську журналістику набагато більш професійною. Дуже дякую, Вікторе. Дякую, що прийшли до нас у студію. І нагадаю, гостем студії «Час Тайму» був журналіст Віктор Коваленко.